Постать Ге, вона більш знакова, ніж важлива, тому що все-таки його називають літописцем міста Миколаєва. І його заслуга в тому, що він розповів історію міста широкому загалу. Я гадаю, що його книга була досить популярною, тому що тираж був досить серйозний, хоча й не збереглися лише окремі примірники. Книга написана не з позиції військового суднобудування, як ми звикли, а з позиції міської громади, з позиції її благоустрою, стабільності і безпеки. Тобто ця книга про миколаївців, для миколаївців, що на сьогодні може слугувати, до речі, гарним підручником з місцевого самоврядування або ж з політичної боротьби, оскільки вона писалась, дякуючи Богу, не професійним істориком, а професійним політиком. Як розповів Валерій Чернявський, книгу переклали українською, щоб наблизити до читача. Саме український переклад, він відкривав широкий люфт для адаптації текстів. У зв'язку з цим книга добре читається, сприймається пересічним читачем. Саме для цього було витрачено стільки душевних сил і енергії. Під час презентації говорили і про заходи вшанування пам'яті Григорія Ге. На будинку, який він збудував і в якому мешкав, встановлять меморіальну дошку. Зараз будинок виглядає так. Фасад потребує ремонту. За 3 місяці від тієї зйомки там нічого не змінилось. А от могилу Григорія Ге упорядкували. Там городяни організували прибирання. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.